3 січня 2020 року в Київ прилетіли два гвинтокрили H-125 від французької компанії Airbus Helicopters для Державної прикордонної служби України. Протягом року у Держприкордонслужбі нові гвинтокрили підтвердили свою ефективність та економічність. Вони налітали майже 460 годин. У 2020 році їх переважно застосовували для навчання льотного та технічного складу. При цьому, навчання нерідко поєднувалося з повітряним моніторингом тієї чи іншої ділянки державного кордону України. На цей час у Держприкордонслужбі України уже підготовано 6 фахівців, які можуть пілотувати Airbus H-125. А також 64 механіки, які здатні забезпечувати належний технічний стан гвинтокрилів для їхньої ефективної експлуатації. У 2020 році для H-125 облаштували 2 ангари у Харківській області, по одному ангару в Сумській області та Києві. Тривають підготовчі роботи зі спорудження ангара у Чернігівській області. Цього року українське прикордонне відомство очікує отримати ще 10 гелікоптерів. Airbus H-125. Планується, що ці машини уже прибудуть з необхідним оптико-електронним обладнанням для моніторингу державного кордону та виключної морської економічної зони України.